поэтому не смерть. Мы вот это дело подмазываем раствором и нашли. В один прекрасный момент оно может отвалиться, и дадим круто набивать. Потому что вот этот вот старый гранит, во-первых, он тяжелый і держиться, ну, на чесному слові, все чесно. Монумент у слави вже півсторіччя. Розташований він на братській могилі у сквері по вулиці Степана Тільги. З моменту будівництва пам'ятник жодного разу капітально не ремонтували. Я слышал, что вы осматривали, да? Да, мы вот здесь мы были, осматривали, были в исполком, и там встречались, говорили, обсуждали, да. Да, все это собрали то, что надо, все документации, то, что надо, требовалось от нас. И мы написали тоже хлопотание, написали прошение для того, чтобы сделали вот такой ремонт нашим. Ідея реконструкції архітектурної пам'ятки виникла у членів Ради ветеранів металургійного району. По допомогу вони звернулись до криворізького нардепа Костянтина Усова та попросили відновити центральне місце меморіальних урочистостей на День Перемоги. Народ, большое спасибо вам за ініціативу. Это действительно правильный сигнал, потому что без вас, я думаю, что я бы, может быть, и в суете во всей этой политической борьбе и возне. Работе, работе. Да, может быть, даже и не сам бы и не скумекал, что у нас есть такой промах, недочет. Монумент слави не просто пам'ятник, а й братська могила, в якій поховано близько 100 воїнів часів Другої світової війни. Особи деяких бійців і досі не встановлені, а імена тих, кого вдалося ідентифікувати, обов'язково увічнять на гранітній плиті. Нужно буде додати фамілію, ну це просто необхідно. Тому вважаю крайне необхідно шукати всі можливості для того, щоб цей проект зробити. Найскладніше наразі це процедура тендерів та проєктних робіт. Костянтин Усов пообіцяв, що відновлення монументу завершать до кінця 2018 року. Олег Єрмолінський, Микола Нечипуренко, перший міський.